Томат Лугур F1 компанії Ріцван. Раністилий томат масою плоду 160-170 грамів для вирощування як у весняному, так і в літньо-осінньому оборотах. Висока віддача раннього та дуже висока віддача загального врожаю. Рослина з гарною силою росту, відкрита. Добре зав'язування плодів в стресових умовах вирощування. Плоди високої якості, насиченого червоного кольору. Не розтріскуються, стійкі до кладоспоріозу, всі раси та вертицильозу. Купити насіння можна в супермаркеті. Насіння.